Чому символ Швейцарії належить двом країнам? Маттергорн, 4478 метрів, стоїть на кордоні з Італією. Відповідь – біля озера Грінтізеє, де кордон проходить по гребеню. Айгер піднімаються на 3970 метрів над долиною Гріндельвальд. Разом із Мьонхом та Юнгфрау він утворює тріо Бернських Альп. Його північна стіна – майже прямовисна скеля – легенда альпінізму. Перше сходження відбулося в 1938 році. Льодовики живлять зелену долину. Долина Лаутербрунен – це глибока ю-подібна ущелина, вирізана льодовиком. Прямовисні скелі здіймаються на сотні метрів, і з них спадають 72 водоспади. Найвищий – Штауббах, летить з висоти 297 метрів. Вода просочується крізь вапняк і виривається десятками потоків. Навесні, коли тане сніг, водоспади ревуть особливо потужно. Село Лаутербруннен тулиться на дні долини серед альпійських луг. Водоспад Штаубах – головна прикраса долини. Його назва означає «пиловий потік», бо вітер розбиває воду на дрібні краплі. Висота падіння – 297 метрів. Прямовисна скеля складена вапняком, що надає воді молочного відтінку. Улітку потік слабшає, але після дощів перетворюється на потужний каскад. Стежка веде до підніжжя, звідки видно все село. Єзуїтська церква в Люцерні – перша велика барокова церква Швейцарії, збудована між 1666 і 1677 роками. Вона стоїть на лівому березі річки Ройс, біля капельного мосту. Її дві цибулинні вежі видно здалеку. Капельний міст, або Капельбрюкке – найстаріший дерев'яний критий міст Європи. Його збудували в 1333 році як частину міських укріплень. Усередині збереглися трикутні картини 17 століття з історією Люцерна. Поруч стоїть водяна вежа. Старе місто Берна
внесене до ЮНЕСКО, розкинулося на півострові, оточеному річкою Аре. Його заснував герцог Бертольд V у 1191 році. Вузькі вулички вимощені бруківкою, вздовж них тягнуться криті аркади. Бернський собор, що будувався з 1421 по 1893 рік, має шпиль заввишки 100 метрів, найвищий у Швейцарії. У Цюриху річка Лімат розділяє два собори – Гросмюнстер, романська церква 12 століття з двома вежами. Саме тут Ульріх Цвінглі розпочав реформацію у 1519 році. На протилежному березі – Фраумюнстер, колишній жіночий монастир, відомий вітражами Марка Шагала 1970-х років. Кожен вітраж – біблійна сцена в яскравих синіх і червоних тонах. Річка Лімат витікає з Цюрихського озера і протікає через Старе місто. Її береги забудовані середньовічними будинками. Вода має бірюзовий відтінок. Цюрихське озеро простягається на 40 кілометрів. У теплу пору його береги заповнені купальниками та вітрильниками. На горизонті засніжені Альпи. Базельський Мюнстер височить над вигином Рейну. Його будували з 12 по 16 століття з червоного пісковика. Дві вежі різної висоти. З тераси Пфальц відкривається панорама на Рейн і Старе місто. У соборі гробниця Еразма Роттердамського, який помер тут у 1536 році. Вежа Рош, збудована у 2015 році, найвища будівля Швейцарії – 178 метрів. Її скляний фасад контрастує з середньовічним собором. Тут штаб-квартира компанії Рош. Міст Монблан з'єднує береги Рони в Женеві з 1862 року. Його прикрашають прапори всіх швейцарських кантонів. З мосту видно озеро і фонтан Жедо. Женевське озеро – найбільше озеро Альп, що має форму півмісяця. Його довжина – 73 кілометри, глибина сягає 310 метрів. На березі – Женева, Лозанна, Монтре. Символ Женеви – фонтан Жедо, встановлений у 1891 році. Спочатку це був запобіжний клапан гідравлічної станції. Його струмінь викидає воду на 140 метрів зі швидкістю 200 км на годину. Вода має насичений синій колір завдяки льодовиковим часткам. Пасажирські пароплави курсують між містами з 19 століття. На північному березі тераси Лаво, внесені до ЮНЕСКО, спускаються до води. Готель «Боріваш» відкрився на Женевській набережні у 1865 році. Його фасад дивиться на озеро та фонтан Жадо. Тут зупинялися королі й письменники. Замок Грюєр стоїть на пагорбі з видом на передгір'я Альп. Його збудували в 13 столітті графи Грюєр. Замок оточений подвійним муром. Головна вежа
датується 1270 роком. Сьогодні це музей із середньовічними інтер'єрами. Село внизу славиться сиром грюєр, який варять тут з 12 століття. Замок Бургдорф височить на скелі над річкою Еме. Це одна з найбільших середньовічних фортець Швейцарії, закладена в 12 столітті. Восени ліси навколо спалахують жовтим і червоним. Гірський масив Альпштайн піднімається над селом Апенцель. Тут прокладено пішохідні маршрути через альпійські луки. На схилах пасуться корови, а в долинах – традиційні дерев'яні будинки. Швейцарія – країна, де кордони проходять по гребенях і по воді. Маттергорн ділить вершину з Італією. Інтерлакен – між двома озерами. На світанку бірюзова вода нагадує про справжню єдність.